Партія «Слуга народу» повісила свій логотип на ікону Богородиці і пофарбувала частину святого образу у зелений колір. Таким чином, в поліцейлі вирішили привітати православних християн з Різдвом Пресвятої Богородиці. Відповідне зображення ікони було опубліковане на офіційній сторінці «Слуга народу» Іршава. Варто відзначити, що після того, як на розмальованому у партійні кольори іконі звернули свою увагу ЗМІ, зображення було видалене. Згодом ікону вже без логотипа партії опублікували знову. Щоправда, зелений окрас знизу зображення не прибрали.